Так, друзі, всім привіт. Сьогодні у нас опять війна, блін. Вже задовбали ті війни, блін. Воюємо ми з Origin Reborn. Воюємо 25 суперника. А, походу, 25 на 25, непогано. Так, я тільки от зайшов за 2 дні, навіть не знаю, як там відвоювали. Хто що як. 77 тапочок у нас. Суперника 20. Нормально. Можна воювати. Добре, давайте підберемо суперника. І по традиції. Перший мій тапок червоним. Сходимо от на таку команду. Мене сьогодні пре, вибачайте. Так, ну що, поїхали. Зараз не буде камінчика, буде жорстко. Тоді буде перти мене. Тут війна йде повним ходом. О, ти що ти? Оце карма мене почула і зразу дала кристалик. Блін. Якщо я його зірву. Сині підуть. 4. Добре, хай йде. Ай, блін. Хреново. Дуже хреново, друзі. Ладно, то таке. Добре. Так, Оніт, надіюсь, ти ж середній і не зарядишся. Блять, та що сьогодні за день такий? Ой, блін. А він як уже там зарядився в углу, блять. Щось я таке начудив, блін. Диви, офігенно він ударив, блін. Так, я зараз досміюсь тут. Блять, і нема ходів вообще, зовсім, блін. Синій з цим не хочу зараз. На куди діватися? Більше нема ходу ніякого. Блять, це бредятіна якась. Так. Що ж він такий якийсь цей? Та блять, опять нема ходів. Цей мене Оніт починає вже підбішувати, чесне слово, блін. Я його винести не можу ніяк. Давай, іди спати. Диви, він ще не. Блять, це піздець якийсь. О, блять. Да, мене сьогодні пре піпець. От я туплю сьогодні. Та нема камінчика і все. Ну, то есть камінчик є, тільки, блін, воно якось не так все йде, як має йти, блін. Диви, він зараз втесе і винесе, блядь, і цю винесе. Коротше, я доігрався, блядь. Давай, нахер то все, блядь.
Я не понимаю цієї херні, блядь. Ти вб'єш сьогодні його чи ні? Да. І по кому тут краще вліпити? Давай по ньому вліп. Бо в мене вже все одно буде. Амінь. Блять. Ой, оце я поіграв сьогодні. Все, аллилуйя. Так, давайте знайдемо зараз ще когось. Так, другим тапком сходимо жовтеньким. От на таку команду. Йдемо розбиватися на його нахер. Я сьогодні чучу. Пускай. Не пускай мене в ігру і все. Диви, 8 раз нажимаю чи 10. Що це за прикол? Нарешті. Там. Блядь, сьогодні вроді є камінчик, але він якось так розкиданий, що я навіть не знаю, як це збирати його. О, блядь, це я розумію. Комбо виходить, як пити дати. Оце. Так, ми зарядимо. Якщо комбо не вийде, ми не зарядимо. Так що граємо так. Ну все, давай виносимо тузика. Що сьогодні за урони йдуть, я не можу зрозуміти. Вони сьогодні прикалуються з мене. Ладно, давайте. Камінчик так виходить, що його скласти не можна сьогодні. От як назло, блядь. Вроді дають, щоб не казали, що, блядь, не дають. Але суки так дають, що, блядь. Добре. І що вона робить, ця дейдре? Херню вона якусь робить, ладно. Трізь. Тузик, блін, ти не міг двох винести, все. Нарешті сьогодні шотик є перший і останній, я думаю. Зараз будемо доби вибрати. Так, давайте ще когось. Так, друзі, сходимо третім тапочком. Ой, я щось не сюди хотів іти. Тут два зелених. Я щось, блядь, вибирав одну команду на одних, ладно, йдемо. А, тут точно. А як я сюди попав, як тут уже? Я от сюди мав іти. Зараз, секунду. Во, сходимо на Токсика зеленою командою. Ой, блін, що за день. Та заходити. Ні, воно зараз мені опять напише ця літакована, чи що. Що за бред? Це всіх так не пускає, скажіть. Алло?
Як ця грьобана карма глючить? Атакувати нельзя. В смислі нельзя. Ой, попробуйте пізніше, чуєте? Гай, долбані, блять, розраби. Ну тут. Тут просто жесть. Але зараз. А ні, все добре. Так, Автолічик, друже мій, на. Вони написали, атакувати не можна, бо камінь дають, розумієте? Так, що тут виносимо? Так, виносимо та йдемо далі. Туру-туру-туру. Давай я шотну. Оцю червону. А камінчиком шотну. І я все прекрасно. Токсик ушов. Давайте ще когось підберемо. Так, сходимо з синеньким тапочком от на таку команду. Зараз ще нас ще пустять, бо зараз опять напишуть, що. Ні, зараз пускають. Це перший раз не можна було атакувати. Йоперси, ти що сьогодні таке робиться? Це сьогодні не війна, а свято, блін. Тріс, тріс, тріс. Тих винесли, тих блочим. Шукаємо щось. Так, та зелена принцеса заблочена, це вже радує. Але так як в мене зараз каміння нема. Так, на мені зараз дебаф буде. Давай попробуємо щось тут знайти. Ладно. Ми ще пошукаємо поки. Нам нема куди спішити. Так, цього блокіратора ми винесли. Заряджаємося і виносимо цю зелену. Так. Ще у нас вроді залишилось два тапочки. Зараз глянемо. Хто ще там живий остався? Добре, зараз почекаємо, як перевернуть. І сходимо ще. Так, друзі, сходимо на добив. Бачу тут цей. Все одно мене сьогодні пренормально. Во, підемо моно. Ото із яким моно радовою. Давай, давай. Грузись. Є. Треба перевернути поле, бо вже останній суперник остався. Ну що ти, тут зелений, бачу. Та тут красота. Сайкаса. А ну що ти скажеш? Йопресете. А от камінчик так не б'є. Все, добираємо песика. Так, зараз мені тут Енгус наробить чудес. Добре. Давайте будемо Енгуса виносити.
Дивись, мій Самуель чуть сам не відійшов в той світ. Як так? От я зараз буду чую з тим ньордом гратися тут довго і нудно. Але прокидаємося собі через центр. Хай вони по чуть-чуть горять. Так, Енгоса нам треба зараз добирати. Я думаю, я Самуелем його винесу. А тут цей касою попробуємо цю. Все. Це вже буде шотик. Тут уже ньорт мені нічого не зробить. Давайте зарядимо всіх своїх. Так, в мене заряджені всі, крім сейкаси. Зарядимо ще й сейкасу. І давайте поїхали. Ну. Все, є шотик. Добив, звісно, но нормально. Так, є, перевернули ми поле, ще один тапочок зараз. Так, і останнім фіолетовим тапочком от сходимо на таку команду. Попробуємо, що з цього вийде. Будемо закінчувати вже з цією війною. Я тут думаю, так буде перемога. Турун-тун-турун. І під ким тут прокидатися? Ну давай попробуємо так. І ще раз так. Оце я нахімічив. Ну давай, Бакасура, чи як ти там? Ну і все. Пурум-пум-пурум. Добре, ті двоє заблочені. Ми давай по автоліку лупнем. Зриваємося. Мініончиків тут і так уже нема. Давайте будемо шукати під лівим флангом. Камінчика. Є. Ой, та тут вже алілуя. Давай. Нес. Хто? Ти, Дракула, хто? 1400. Ну, що Дракула може? Не під срізом броні. Фігню він може. От, Нес би виніс. Так, друзі. Все. Результати пізніше. Так, друзі, у нас закінчилась війна з реборнами. Ми перемогли 6578 на 4486. О, Олег з топчиком. Блін, як ти туди заліз так на перше місце, а? Так, мій лут. Хороше, одна трава. Ідемо глянемо на поле, що там робиться. Так, у нас майже всі на полі. Ну, у них чуть-чуть. Давайте по тапочках глянемо. У нас всі відбили. І в суперника. Молодці, всі відбили. Так, ще раз Олег з топчиком.
Тут дивіться, наші троє на першому. О, Буся тут вверху. О, і я на сьомому місці. І Руся на шостому. Так, перегорнув вниз. Так, добре, вітаю всіх ливенят з перемогою. Всі молодці. Суперникам бажаю на наступний раз перемогти. Все, до наступних зустрічей.